Восьма в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби один український військовий загинув і ще одного поранено. Російські окупанти 25 разів порушили режим тиші. Гатили з різних видів озброєння, зокрема і заборонених мінометів 82-го калібру та БМП. Також ворог атакував наші позиції з гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. А в районі Золотого противник навмисно обстріляв ділянку розведення сил, повідомляють у штабі операції Об'єднаних Сил. Що робити з гуртожитком Дніпровської політехніки, під яким утворився провал, вирішать у наступні 2 дні. Про це повідомили після засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Нагадаю, напередодні з аварійної будівлі відселили понад 200 студентів. Біля будівлі просів асфальт та утворилося провалля, а на стінах тріщини. І відключили від газу, електро та водопостачання. За попередньою інформацією, гуртожиток, який спорудили в 50-х роках минулого століття, просів через підмивання фундаменту. Понад 200 дітей в Осівці на Волині уже тиждень не ходять на уроки. Їх не пускають батьки. Кажуть, у селі добудували сучасний заклад, проте школярі й далі змушені навчатися в аварійних приміщеннях. Чому не відкривають новозбудований ліцей, знають наші кореспонденти. Навчальні корпуси – це колишні клуні. Їх звели майже 90 років тому. Нині зі стін тут сиплеться штукатурка. Шибки ледь тримаються. Дах прогнив. Так виглядає школа у волинському селі Осівці. Дощ позаливав влітку, ці п'ятна були і раніше, і зараз дощ почнеться і буде текти через це. У таких умовах у цій старій школі досі у 3 зміни навчаються 235 дітей. На всіх школярів 9 класних кімнат, парти старенькі, стільці обшарпані, на стелі грибок, підлога провалюється. Недавно валився світильник, і дитина пробила ногу. В школі десь підлога, яка ж та підлога? Школу ще у 2014 році визнали аварійною. Туалет і спортзала на вулиці, у їдальні грибок. Кухня не працює, їжу дітям привозять із сусіднього села. Подивіться, яка стеля, все капає, не дай Боже, де дітей заб'є. І тоді хто буде нести відповідальність? Всі розводять руками. Уже тиждень класи тут порожні. На заняття учнів не пускають батьки. Вимагають, щоб їхні діти ходили до нової школи, яку добудували цього року. Сказали, що на 1 вересня пускайте діток, бо ми малися не пускати діток в школу. Але нам пообіцяли, сказали, давайте пускайте діток на 1 вересня в школу, і ми на День вчителя в жовтні відкриємо школу. Але цього не сталося. Ось вона, довгоочікувана, красива і сучасна 3-поверхова школа з зведена за 75 мільйонів гривень. До нового навчального року її готували всім селом. Заклад майже готовий приймати дітей, рапортують чиновники. Але його не відкривають, бо ще не розрахувалися з підрядником. Гроші затримала держава, та вони вже в області, переконують у районній адміністрації. Залишилося оформити всі необхідні документи. Підрядник будував, наперед виконував роботи за власні обігові кошти. Скільки на сьогодні йому ще винен? 21 мільйон. Запевняється, що в межах 2 місяці, тому що акти виконаних робіт будуть оформлятися, це трішки процедурно, і перевірки відповідні будуть, тоді відкриється. Та вірити чиновникам батьки більше не хочуть. Кажуть, їхні діти з 1 вересня за освітянськими звітами навчаються вже в ліцеї. Тож селяни запевняють, в аварійних клунях діти за парти більше не сядуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. У Франції вимагають відставки міністра внутрішніх справ країни, а прем'єр анонсував масштабні перевірки силовиків. Усе через трагедію, яка сталася у Парижі кілька днів тому. Співробітник одного з поліцейських департаментів із ножем напав на колеги і вбив 4 людей. Усі подробиці далі. Силові структури Франції на порозі масштабних перевірок. Провести їх наказав прем'єр країни Едуард Філіп. Спочатку перевірять співробітників поліції, потім агентів спецслужб, які відповідають за боротьбу з тероризмом. Французька влада хоче знати, чому ніхто не помітив радикалізації співробітника префектури Парижа Мікаеля Арпона. Кілька днів тому чоловік, який працював у департаменті інформаційних технологій, з ножем напав на колег. Він убив 4 поліцейських, ще кількох людей тяжко поранив. Від моменту прибуття нападника в офіс до його нейтралізації минуло 7 хвилин. Ми швидко ідентифікували особу. Це Мікель А., йому 45 років, народився на Мартініці. Через перенесений менінгіт мав проблеми зі слухом. Спочатку в Міністерстві внутрішніх справ Франції заявляли, що трагедія сталася на побутовому ґрунті. Нібито у вбивці був серйозний конфлікт з колегами. Втім, після аналізу даних із мобільного телефону нападника справу одразу передали в антитерористичну прокуратуру. Перевірка мобільного телефону пролила світло на важливу інформацію. Вранці незадовго до нападу чоловік обмінювався з дружиною текстовими повідомленнями. Їх було понад 30. Серед них були висловлювання релігійного змісту, які закінчувалися фразами «Аллаху Акбар» і «Прямуй за нашим пророком Мухаммедом» і «Думай про Коран». Уже відомо, що нападник прийняв іслам ще 10 років тому, повністю змінив стиль життя і мав доволі тісні контакти з ісламістами. Наявна інформація дозволяє нам припустити, що нападник сповідував радикальний іслам. Він відмовився від контактів із жінками, при спілкуванні з колегами підтримував теракт у редакції сатиричного журналу «Шарлі Ебдо», повністю перестав носити так званий західний одяг. Опозиційні політики вже вимагають відставки міністра внутрішніх справ Франції. Вони вважають, що він не контролює ситуацію в силових структурах. У поліції нападник збирав інформацію про радикалізацію мусульман і мав доступ до секретних даних. Такі співробітники, як правило, повинні проходити ретельні і регулярні перевірки. Тетяна Логунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Португалії на парламентських виборах перемагає керівна соціалістична партія. Вона набирає близько 38% голосів, такі дані екзитполів. Утім, для створення коаліції лідери перегонів будуть змушені домовлятися з іншими політичними силами, зокрема лівим блоком. Основні конкуренти соціалістів, соціал-демократична партія Португалії, набирають близько 25% і планують залишатися в опозиції. Ізраїльські археологи відкривають залишки давнього міста. Вік поселення приблизно 5000 років. Його виявили неподалік Хадери. За словами науковців, це чи не найбільше давнє місто з відомих у цьому регіоні. На його території вже розкопали цілі квартали, з'єднані між собою вулицями, укріплення, а також храм та кладовище. Історики переконані, дослідження цього поселення допоможуть дізнатися, як жили пращури народів, які нині населяють Близький Схід. Мультфільм про ляльку у світі сміття зняли у Києві. Для декорацій митці і волонтери збирали пластикові кришечки, уживані зубні щітки, поліетилен та інший шкідливий непотріб. Автори сподіваються надихнути людей ретельніше піклуватися про довкілля. Катерина Сиривкова побувала на знімальному майданчику. Пластикові жахи у пластиковому світі. Це кадри короткометражного мультфільму про Гарбі. Гарбіч, так англійською звучить слово «сміття». Среди всіх сценаріїв апокаліпсиса найреальний, що люди там не насилием уничтожат друг друга, а просто в погоні за удовольствиями не заметят, як мир превратиться в мусорник. Уже відомо, що це буде серіал. Наразі зняли тільки першу серію, утім для наступних вже створили сценарії. Це пародія на фільми ужасів, де ми взяли всі кліше, стандартне о дівчинці, яка йде в лісу, там щось шелестить в кустах, їй страшно. Тільки вместо нечистої сили або монстрів, які звичайно в фільмах ужасів ганяються за героїнею, тут за нею ганяється мусор. У цій студії, власне, і народжується мультфільм. Тут усе зі сміття. Сюди його вже кілька місяців поспіль приносять волонтери, а команда сортує і створює скульптури. Тож кожна використана зубна щітка або пластикова трубочка отримає друге життя. У нас є чорний пластик, білий пластик. В нас все сортується по кольорам. Ми робимо наче палітру з кольорів. Тамара – головна декораторка команди. Каже, до створення скульптур долучитися може кожен. Робочі руки тут на вагу золота. Сміття для проєкту збирали усім містом, доклали і власних зусиль. Ми просто пішли у ліс, вичистили там сміття і пінопласт після забудівлі нових будинків. Привезли сюди і зробили великих динозаврів, ще ось пташку, і ось ще привезли, у нас ще будуть динозаври. Втім, мультфільм – це лише третина проєкту. Крім анімацій, митці готують інтерактивну виставку. Хочуть розповісти про проблеми забруднення лісів і океанів, а також закликати владу та бізнес забезпечити можливість для сортування і переробки сміття, а згодом і зовсім відмовитися від пластику. це буде таке занурення у пластиковий світ 360, і кожен з наших глядачів зможе себе відчути повністю погруженим. Я сподіваюся, що кожна людина відчує жах. Ми вже на прозі того, що наша природа, вона настільки зілляється з пластиком, що ми не будемо відрізняти якусь гілочку від зубної щітки, яка була там просто викинута в лісі. Виставка стартує 17 жовтня. На ній і покажуть першу серію мультфільму. Катерина Сиривкова, Василь Меновщиков. Новини телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.